Друзі, вітаю всіх! З вами Оля, а це нові заготовки у морозилку. Завдяки ним наступний тиждень я можу нічого не готувати на обіди та вечері для своєї родини і більше відпочивати. На приготування усього цього в мене пішло декілька годин. Усі рецепти дуже прості, тому звільняйте місце у морозилках і давайте покажу, як я все це готувала. Для першої заготовки нам знадобиться творог, в мене він 5% жирності, краще брати такий пастоподібний або брикетний. Додаємо до нього 2 курячих яйця та трохи солі. Беремо зелень, в мене це петрушка, та дрібно її нарізаємо. Додаємо до сиру та яєць. Також сюди додаємо 130 г тертого сиру. А тепер перемішуємо. Додаємо сюди 1 склянку борошна, це приблизно 125 грамів, і замішуємо тісто. Далі розділяємо його на 8 однакових частин, кожну з яких розкачуємо у кульку. Щоб тісто налипло до рук, можна їх трохи змочити водою. Далі кожну кульку потрібно розкачати у корж. Найзручніше це робити через пергамент. І заморожувати їх ми будемо прямо у такому вигляді на пергаменті. Саме тому кожен корж розкачуємо на окремому листі. У мене вже були готові круглі листи пергаменту, ви можете вирізати їх самостійно із силіконізованого пергаменту, потрібного вам діаметру. Оскільки мої були занадто широкі, края у них я обрізала. В такому вигляді заготовку я відправляю у пакет, а потім у морозилку. Наприкінці покажу, як її можна готувати. А ми рухаємося далі, і зараз я готую фарш з філе курячих стегон. Я взяла приблизно кілограм м'яса і готовий фарш вже розділила навпіл. До однієї половини додаю овочі, перець та цибулю, приблизно в такій самій кількості, як і фарш. Ця частина фаршу у нас вийде більш соковитою. А друга половина буде складатися тільки з фаршу, вона буде більш сухою. Добре перемішую частину з овочами. І тепер додаю сіль до обох частин фаршу. Спочатку беремо ту частину фаршу, де у нас були овочі, і викладаємо його у контейнер. Фаршу виходить доволі багато, тому вистачить на 2 таких. Спочатку я просто розподіляю його ось так рівномірним шаром, а потім роблю надрізи, щоб цю масу розділити на смужки. Розділяю їх так, щоб між ними було трохи простору, щоб потім, коли вони заморозяться, їх можна було розділити на шматочки. Накриваю кришкою, в такому вигляді ставлю у морозилку. Також, як варіант, з цього фаршу можна зробити сосиски, якщо у вас є спеціальна форма. Але це не дуже зручно, бо фаршу виходить дуже багато, і тоді вам знадобиться багато таких форм. Тому варіант з контейнером, мені здається, більш універсальним та простим. З того фаршу, що у нас був без овочів, більш сухий, ми будемо робити такі заготовки разом з тортільями. У мене вони невеликі, діаметром приблизно 17 см, можна взяти і більші. На кожну я виклала приблизно 50 грамів фаршу та розподілила його тонким шаром. Заморожувати буду прямо у такому вигляді. Для наступного рецепту спочатку беремо 1 цибулину та дрібно її нарізаємо. Далі обсмажуємо її на невеликій кількості олії до прозорості. Додаємо сюди фарш, у мене 400 г яловичого фаршу, і обсмажуємо його разом із цибулею до готовності.
Наприкінці додаємо сіль і 200 мл томатного пюре. Перемішуємо, накриваємо кришкою і готуємо на мінімальному вогні ще 10 хвилин, поки маса не загусне. Потім даємо охолонути і розкладаємо по формам. Я використовую звичайні форми для кексів. Виходить так, що вага однієї порції 150 грамів. Такі заготовки можна потім розморозити і подавати разом із макаронами. Я викладаю їх у пакетики та вакуумую. Ну а ми йдемо далі. Для наступного рецепту також дрібно нарізаємо цибулю, а крім неї нам ще знадобляться гриби. Їх теж дрібно нарізаємо. Розігріваємо сковорідку, додаємо трохи олії і обсмажуємо цибулю з грибами. Наприкінці додаємо сіль і перець за смаком. Далі готуємо заливку. Беремо 3 курячих яйця, додаємо 50 г сметани або грецького йогурту, сіль та перець за смаком. Перемішуємо до однорідності. Для заготовок я буду використовувати ось такі форми з фольги, тому що в них потім зручно одразу і запікати страву. Першим шаром я викладаю тонко нарізане куряче філе, посипаю сіллю, перцем, далі викладаю грибну начинку. Наступним шаром кільця ананасу, додаю заливку і зверху тертий сир. У мене вийшло 3 такі заготовки, я заморожую їх, а потім буду вакуумувати у пакетах. Перед приготуванням розморожувати їх я не буду, одразу буду ставити у духовку і випікати до повної готовності. Зараз покажу, що ми будемо робити з цими коржиками. Оскільки це у нас напівфабрикати, їх треба буде запекти в духовці або, наприклад, в аерогрилі. Я буду використовувати саме цей спосіб. Протягом 10 хвилин при температурі 180 градусів я запікала цей корж, він вже повністю готовий і на нього я додаю начинку. У мене це листя салату, м'ясо та огірок. Ви можете додати щось інше на свій смак, у будь-якому разі це чудовий варіант заготовки для сніданків або перекусів. А ось що ми будемо робити з цими смужками фаршу. Вони вже повністю заморозилися, можна розділити їх на шматочки. Я зараз беру 2 штуки і також буду запікати їх в аерогрилі. Так само можна підсмажити їх просто на сковороді або запекти в духовці. Ставлю на 25 хвилин при 180 градусах, а тим часом приготую такий невеликий салатик з томатів та цибулі, додавши сіль та перець. Тортіллю змащую соусом, додаю зверху листя салату та овочі. Ну і нарешті зверху викладаю вже запечені ковбаски. Загортаємо і виходить дуже смачно. А ось що робити з заготовками з фаршу та тортіллі. Розігріваємо сковорідку, кладемо фаршем на низ та готуємо під закритою кришкою до готовності приблизно 5-10 хвилин. Зверху викладаємо сир, змащуємо соусом та додаємо овочі та зелень за смаком. Буквально 5 хвилин, але на смак це просто шикарно. Друзі, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним і буду чекати на ваші вподобайки та коментарі внизу. Також нагадую підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, і обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Окремо хочу подякувати спонсорам каналу за підтримку, і якщо у вас є бажання, ви можете до них доєднатися. Ну а з вами була Оля, до зустрічі у наступних роликах.